В Коломиї стартувала перша радіошкола. Понад 20 учасників протягом 2 місяців перейматимуть досвід провідних ведучих радіо «Сяйво». Які очікування учнів та викладачів, дізнавались наші кореспонденти. Дуже часто на радіо приходять гості. Часто так буває, що ми цю людину бачимо вперше. Максимум, що ми знаємо, це її посаду. Буває таке, що не встигаєш там взагалі підготуватися до ефіру, і в тебе реально є там кілька хвилин для того, щоб щось про неї дізнатися. Для того, щоб для початку хоча б її відрекомендувати слухачам. Нам треба її відрекомендувати так, щоб людина, радіоприймач, не перемкнула. Щоб вона зрозуміла, що перед нами сидить справді цікава якась унікальна людина. 10 хвилин на знайомство, далі представити співрозмовника аудиторії. Таким було перше завдання учнів радіошколи. Ідею проекту виношували недовго. На радіо «Сяйво» з'явилися вакансії. Тому вирішили підготувати для себе кадри самостійно, розповідає головна редакторка телерадіокомпанії НТК та радіо «Сяйво» Тамара Приходько. Це вперше за практично 20 років існування радіо «Сяйво» ми ділимося досвідом з іншими. Для нас це теж нове, ми теж хвилюємося, але сподіваємося, що той досвід, який ми акумульовували впродовж хто 15 років роботи, хто 20, ми зможемо ефективно передати, зможемо ефективно навчити і справді знайти для себе людей, а ті навіть, які не потраплять на радіо, зможуть настільки збагатити себе і свій рівень, що це, можливо, дасть їм старт в якихось інших суміжних професіях, ведення власного блогу, ведення чиїхось соціальних сторінок, ведення різних розважальних чи нерозважальних заходів. Тобто ми будемо цього всього вчити і сподіваємося, що ці заняття будуть корисними для всіх, хто зголосився взяти участь у нашій школі. Марина Максимів працює на радіо «Сяйво» вже 17 років. Каже, вражена кількістю учасників і планує на своїх заняттях максимально залучати їх до практичної роботи. У мене є досвід навчання у Національному університеті. На жаль, мало того, що мене там навчали, за 6 років мені знадобилося у реальній роботі на радіо і на телебаченні. Тому я не хочу повторювати помилок вищих навчальних закладів і розповісти, показати, навчити максимум того, що знадобиться у повсякденній роботі радіоведучого. Уже 5 років Ірина Ярмоленко навчає дикції, артикуляції, акторської майстерності дітей і молодь. А от радіоведучих готуватиме вперше. На учнів школи чекають непрості завдання, але саме вони дозволяють почуватися впевненіше під час публічних виступів. Деякі тренажі вимагають абсолютно екстремальних умов, і для багатьох спочатку буде це неприємно, але ми працюємо з емоціями, і важливо відпускати своє тіло і довіряти самому собі, щоб навчитися гарно посилати звук і видобувати його, і підтримувати, звичайно, нашою базою – це диханням. На курс прийшли люди різного віку та професії. Пропонуємо познайомитися з ними. Всім привіт, мене звати Тетяна. Мені 18 недавно стукнуло. Я прийшла в радіошколу, бо це була моя маленька мрія. Я програміст. Інженер лісозаготівлі і деревообробки. Я майбутня магістерка журналістики. Фінансист-економіст, педагог музичного мистецтва. Фельдшер. Я займаюся квагримом, пишу картини. Я педагог. Я медична сестра. Також вокалістка. Дуже люблю співати, танцювати. Студентка 4-го курсу, актриса кіно та телебачення. Мама в декреті. Майбутній програміст. Стати радіоведучою є моєю мрією з дитинства. Бог дав мені шанс розвивати своє місто. Саме тому я тут. Завжди хотілося мені всюди до вас. Дізнатися за кулісся запису ефірів. Попробувати хоча б. Почерпнути чогось нового. Набратися величезного досвіду. Покращити свої знання та якось застосувати вже надбані. Чому б ні? Очікую. Покращити свої знання української мови, дикції, навчитися красиво і виразно говорити. Надіюсь, буду всім приносити позитивний настрій. Це для мене головне. Маю на меті стати однією з учасників команди радіоведучих. Хочу з ними вчитися. Радіо для мене – це понад усе. Юлія Марциновська, Марина Максимів, Андрій Гаращук. Для подій НТК.